Вітаю, друзі. Зараз знаходимося перед перед міським будинком культури номер 1. Тут буде сесія відбуватися. Зараз сходяться не тільки депутати, а і міський голова вже тут. Тому ми приєднуємося до них і подивимося, яке перше питання буде цікаве. Зустріли депутата міської ради. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, приймуть сьогодні питання про поняття червоно-чорного прапора над будинком міської ради в Заводському? На ваш погляд, приймуть. Ну, я пам'ятаю, ви тоді голосували за підняття. Дуже вам дякую за це. Добре, ну рухаємося далі. Ну, коротше, я не сказав, я тобі. Доброго дня. Доброго дня. Я тут хочу. А що, да? Йом, може, на десь? Ні, мені дозволу не треба. Сесія відкрита. Знімайте теж. Дякую. Нас теж знімають, так що я вірю. Буде з двох ракурсів. І там буде клаптики, і там можна взяти з різних ракурсів, буде добре. Дякую. Будь ласка. Так, що? 15 депутатів, 16 міський голова. Чекати вже молодіку не буде. Хто прийде, будемо починати. Нашу сесію, щоб нам 4-4-2. Віталій, я думаю, готовий. На рахунок 3. Включаю камеру і працюю. 1, 2, 3. Доброго дня, шановні депутати, шановні представники апарату виконавчого комітету, старости і наші гості. Сьогодні у нас чергова сесія Заводської міської ради. У нас є 15 депутатів, 16 міський голова, є 7 умов для того, щоб чергову сесію розпочати. Немає чи пропозиції? Прошу вас, хто за це? Проти, утримався, одноголосно. 23-ю сесію Заводської міської ради 8-го скликання оголошую відкритою. Героїв-бійців, що полягли за державний суверенітет України та відстоюють його сьогодні на час російсько-української війни, керуючи статтями 1, 2, 5 Закону про правовий статус та вшанування пам'яті борців за незалежність України у 20 столітті, статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування вирішили: перше, здійснити встановлення біля адмінбудинку Заводської міської ради та адмінбудинків старостатів громади поруч з державним прапором України червоно-чорного прапора національно-визвольної боротьби українського народу. Друге, офіційно оприлюднити дане рішення в порядку, встановленому законодавством. Рішення набирає чинності з моменту його прийняття. Це третій пункт. І четвертий, контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Вчора питання обговорено, можливо, по якійсь є ще репліки з боку з наших присутніх людей. Якщо немає, дане рішення ставлю на голосування. Хто з даних рішення прошу голосувати? Хто за? Проти, утримався, одноголосно рішення прийнято і підлягає легальному виконанню. Я Юрій Прийма, і можливо більше хто не знає, я являюся ще головою спілки ветеранів російсько-української війни Заводської ОТГ. До повномасштабного вторгнення наша спілка налічувала 102 чоловіки, це з сім'ями загиблого. Після 24 лютого наша спілка вже в рази
виросла. Вже нас більше 500. Не можу сказати, чи це на щастя, чи на жаль, але ж повномасштабне вторгнення внесло свої корективи. Що не може не радувати, основна частина людей в спілці зараз активна. Якщо я раніше щось там бігав, сам пробивав, пробував щось робити, то зараз вже мене штурхають, як то кажуть, і звісно, не маємо ми поки що такої можливості дуже плідно працювати, зараз всі на фронті, але ж спілкуємося. І от у мене, вірніше, мені дали таке доручення, наші захисники, передаю дослівно. Всі одноголосно вирішили, що ви тут на місці трошки зажралися і знахабніли. Я не буду зараз розбиратися, де, хто, що, як, чого, військовий стан, критикувати не буду. Сьогодні з прапором ви визначилися, це дуже добре. Наступне, до нашого повернення. Питання із почесними громадянами повинно бути позитивно вирішено. У нас вже все було готово, все була співпраця до 24-го. Що не зрослося, я не знаю. До нашого повернення питання повинно бути вирішено. У мене все. Дякую. Хто хоче щось спитати, будь ласка. Ну, я думаю, в телефонній розмові при зустрічах, я думаю, всі питання до мене спільно з вами вирішимо. Дякую за участь. Хай буде все добре. Шановні, питання порядку денного вичерпано. Просто, ти вибач мене, просто футбол на мене йде. Я починаю знімати, а мені кажуть, нельзя. Так що прості. Посадові особи я маю. Ну, прості. Це так, та саме в офісі. Я думаю, кажуть, тільки згоди. Ну, я не знаю. А якщо я прийду до вас на колегію, тоді я згоду запитаю. Друзі, ну от і побували ми на сесії, ви побачили сесію Заводської міської ради, ми їх до кінця сидіти не будемо. Хлопці теж отут приєдналися, ми всю цікаву сесію, звісно, дуже цікаву, можете подивитися по трансляції, а зараз, якби цього крикуна Олексія Вікторовича якось хоч трошки його успокоїть, і хоч трошечки. Хлопці, я доручення виконав, чекаємо результату. Головне, всім нам повернутися. Я впевнений, що всі ми повернемося і перемога буде за нами.